15 січня домашня арена кременчуцьких хокеїстів зібрала повні трибуни вболівальників і кременчужан, і гостей міста, які прийшли подивитися на гру улюбленого Кременчука з херсонськими щуками. Вболівальники ХК Дніпро провели тривалий час в дорозі, аби підтримати свою улюблену команду. Тому що він самий кращий! А які очікування від цієї гри? 3-2. Дніпро переможе. Ми повинні виграти. Полюбасику. Полюбасику виграти повинні. Команди з прошлого года. Вот она організувалася. Да. Уже вот второй год ми болеем за Дніпро Херсон. Да. Гра відбулася в рамках 28-го туру регулярного чемпіонату Української хокейної ліги «Парі-матч». Господарі поля усі три періоди грали в три п'ятірки. Атакуючий хокей продемонстрували команди. У той же час реалізація моментів залишала бажати кращого. Після нульового першого періоду другий на 14-й секунді відзначився голом Василенкова. Господарі поля відповіли сольним проходом Орлова, який кинув в дальню дев'ятку, зблизившись з воротарем. В звичайному нашому плановому режимі тренувалися, нічого не міняли, обычно, як звичайна підготовка наша. Щось вас змусило сьогодні понервувати? Ну, знаете, конечно же, понервничали, но я, если честно, очень доволен командой. Мы играли хоть и в три пятерки, но очень быстро, и ребята молодцы, выдержали темп, который задали. Но немного там в обороне пару моментов таких было неприятных, но тем не менее я очень доволен игрой и результатом. Нападаючий ХК Кременчук Єгор Серанов у переможному матчі з Дніпром відзначився дублем. Друга закинута форвардом шайба стала вирішальною у грі, після якої він поділився своїми враженнями від поєдинку. Гра була тяжела, напряженная. Бились, боролись до конца і, слава Богу, виграли. Следующая вот, с Донбасом игра, будем также готовиться. Будем надеяться только на победу, будем играть только на победу, чтобы выигрывать в каждом матче. Варто відзначити, що 46 хвилин обидві команди відіграли без вилучень. А ось завершальний період видався для суддів жарким. Спочатку вилучення отримав захисник Кременчука Вадим Хрішпенц і нападник Дніпра Сергій Кузьмик. Потім команди обмінялися двохвилинними вилученнями, яке вдалося реалізувати лише гостям – гол на рахунку Чернишенко. Вболівальники дивилися на гру, не відводячи погляду від арени. Хвилювалися більше, ніж самі спортсмени. Силова боротьба, техніка хокеїстів. Ну і за те, що вони б'ються як мужчини. Ну, мужський спорт. Що очікуєте саме від цієї гри? Ну, я думаю, побіди хочеться для Кременчука. Що можете побажати нашим гравцям? Удачі і закінчити гру без травм. Це дуже напряжена гра. Чотири шайби вилетіли, взагалі не знаю куди. Дуже-дуже напряжений, навіть не знаю, чого можна чекати. Рахунок 2-2 протримався до кінця періоду, і гра перейшла в овертайм. Після п'яти хвилинки у команді суперника було вилучення, чим скористалися господарі поля, і завершили гру з рахунком 3-2 на користь ХК Кременчук. Наступну гру наші хокеїсти проведуть також на домашній арені зі своїм принциповим супротивником ХК Донбас. Матч відбудеться 18 січня о 14:00 на льоду Айсберга. Главное, опять же, навязать сопернику нашу игру. Ну, как оно там получится, будет видно. Тож, не пропустіть можливість повболівати за земляків та підтримати свою улюблену хокейну команду. Адже підтримка неабияк важлива. Анастасія Шаповалова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.